хочеться сміятися, ну не знаєш, плакати чи сміятися, коли говориш про політику, внутрішню політику слуг, але один із факторів, який впливає на політику, є те, що Вову вважають фартовим хлопцем. І кажуть, та подождіть, дайте час, воно само якось розсосеться. Типу, Володимира Олександровича, ну, там крива вивезе, там, типу, йому Бог соломку стелить, і в нього якось там щось вийде. От, і це, тобто, ну, ви думаєте, там, типа, дивно, що Єрмак там, ми вже ж підзабули, да, оце, ми ржали, але треба чи сміятися або плакати, да? І сміятися крізь сльози, тому що Єрмак визивав якихось колдунов, там, типа шаманів там, з Південної Америки, там, гадав на чому там він гадав, там, на картах Таро там, чи ще щось, якісь мальфарів, може, там запрошували. І для них це серйозний аргумент. Ми в 21 сторіччі, але в тому числі і всередині себе там слугам кажуть, та Вова фартовий, якось воно буде там, типу. Так нема голосів. Та от потім Буданов прийде і там десь розрулить, от зараз там буде там головне випробування для Буданова, десь комусь конверти дадуть, когось там прищемять, пальці в двері, когось там ще щось, ну, в общем, там, типу, розберуться там, Вова фартовий, у нього там все вийде. Тобто, один із аргументів в політиці, там, типа, хлопці, як сказав би Трамп, так у вас же ж немає козирів. Ні, у нас є покер. А що ваш покер? Це фартовість Зеленського. І на це зважають як на ресурс. Тому що ми то прагматичні люди, ага, розуміємо, ресурс це там бюджет, впливи, репутація, там, ну от ресурси, да, впізнаваність, там, союзники, там, готовність союзників дати 90 мільярдів і ще щось, ну багато. Але це все з матеріального світу. Але у слуг грає нематеріальне, там, типа, подождіть, та він фартовий якось там, типа, щось получиться. Там Путін здохне, там Трамп передумає і буде допомагати нам, там ще щось, Орбана не переоберуть, Угорщина буде за нас, прийшле військовий контингент. Ну, тобто якусь і далі в такому ж випадку, якщо ж ви переходите з матеріальних позицій на нематеріальні, то ну, тоді ж робити якісь прогнози не можна, але вони вірять, що у них все буде хорошо. І ми живемо в світі в 21 столітті, коли не матеріальні чинники, а умовно там таракани в голові у слуг народу і у Зеленського, або таракани у Путіна, або таракани у Трампа, впливають на світову політику більше, ніж там роблять висновки експерти. Тому що якщо зараз нафта впаде до 65, я теж вслід за іншими скажу, та я, мабуть, поставлю 100 баксів, що війна закінчиться в цьому році. Чому? Тому що Путіну нічим воювати. Але у Путіна свої таракани, а він вважає, що є з чим воювати, що там, типу, Україна скоро впаде. І чому? І у нього аргумент, що русські – це сильніше, це ж вища раса, а хохлики, ну, розсипляться, посипляться фронт, от ще 2-3 дивізії, і все. Або ми зайдемо з Івангорода в Нарву в Естонії, і все, і НАТО здасться. От і попробуйте з цим поспорити. Якщо у нього нематеріальні фактори, ви ж враховуєте, ви ж як прагматична людина враховуєте, от перше, це бюджет, ціни на нафту, там наявність зброї, там ще щось. Ну да, треба зараз враховувати ще як чинник готовність воювати. Ну, українці показують, що ми не готові здавати Донбас, ми готові воювати ще одну зиму. Путін, ми готові воювати до наступного березня, пробуй. От, і для нього це має бути чинником, але він це не враховує. І так само в внутрішній політиці у нашій, там, типа, ну, саме правильніше зробити те, що там Береза, Бабиренко, і там не ми одні, там сотня найкращих експертів в Україні скажуть, найкращий вихід – це зробити коаліцію національної єдності, перемінити оцей слабенький уряд, і ще й корумпований наскрізь, і розставить, якщо ви не хочете політиків, не хоче Зеленський, щоб Порошенко був умовно міністром закордонних справ в цій коаліції, ну окей, давайте візьмемо технократів, наберемо, сильних дипломатів, сильних економістів, сильних енергетиків, от, і створимо уряд національної єдності з
тільки з технократів, які прийдуть на час війни і потім підуть і знову місце уступлять політикам. Нормальний ход, нормальний ход. Ну, Зеленський не готовий. Чому? Тому що він нарцис, він вважає, він же ж сам думає, що якось воно буде. І вони дійсно, от коли Береза задає питання, Вітя, ти віриш в те, що вони думають, що якось відпетляють? Да, вони саме в цьому вірять. Тобто це основа стратегії. На чому базується їхня стратегія? Так ми відпетляємо. А як? Ну, якось відпетляємо. І оце побудова, тобто стратегія на пісочні замки вони будують. От і це їхній найбільший недолік, але це їхня перевага, тому що вони в це вірять. Що стосується голосувань, то дійсно я переписувався з одним слугою, і він каже: Вітя, ти ржеш, але ж ти ж пророкував, що до 30 березня хана, тому що до 30 березня мусили прийняти оці МВФ-овські закони, інакше нам не зайде транш. А каже, а вони взяли МВФ і дали транш. Підписали транш без виконання умов, тому що ці 4 обов'язкових закони треба прийняти. Чи об'єднати все в один, як вони зараз хочуть, і прийняти цей закон по ФОПам, по посилкам, по платформам оподаткування, і що там читає. І 5% військового збору після припинення війни. Що я взагалі-то підтримую абсолютно. Тобто я би всім знайомим депутатам сказав би, оце за цю норму голосуйте по-любому. Мордор же ж ніде не дінеться. Але мається на увазі, що вони кажуть, Вітя, от ти посрамлен, ти ж казав, бив в колотушки, що, цигель, дедлайн, ось там 31 березня дедлайн. А хоп, і дедлайн відтягнули, відтермінували тепер МВФ по деяким пунктам на кінець червня, тобто до кінця першого півріччя, а по деяким, от як, до речі, по ФОПам, головне прийміть до нового бюджету, тобто умовно до кінця листопада. Фіга собі, зробили такий подарунок Зеленському. І що у Зеленського зробили? Думаєш, почали щось мучитися? Ні, сіли, закурили, час є, а потім якось воно буде. І у них вся стратегія, та якось воно буде. Ніколи ж не було, щоб якось не було. Да? Це українська оця ментальна риса. Якось воно буде. Відпетляємо. І повторюсь іще вкотре, будується стратегія. Не на якихось, ми ж будуємо стратегію, хоч якоїсь громадської організації, хоч якоїсь громади. Я пишу стратегії для громад, і цим заробляю. Да? Тобто ми базуємося на якихось демографічних показниках, економічних, враховуємо там дороги, які віддаленість від обласного центру, багато факторів, але вони всі матеріальні. Тобто я будую стратегію, допомагаю громаді писати стратегію на основі фактів, а не то, що там, чуєте, давайте напишемо, що у нас там буде громада прифронтова, де там фактично половини населення вже нема, вшилося, виїхало, да, тому що там кілька населених пунктів, от прямо в 10-кілометровій зоні. Це одна із громад, не буду називати яку. І можна ж там зробити пропозицію в стилі Зеленського. А давайте предположимо, що закінчиться війна і всі повернуться. А на чому це основано? Ні, багато хто вже не повернеться, обжились вже там, як ВПОшники, там, особливо там сім'ї з дітьми, вони ж будуть боятися, не повернуться. Але ми зробимо таку пропозицію, замок на піску, а ми робимо сміле предположення. І от зелені будують свою стратегію на тому, що Вовчик відпетляє. Чого? Так він фартовий. У кожного ж фартового все одно колись починається чорна полоса. Я теж в рубашці народився. І життя мене вело, що там, я вже там вмерти міг кілька разів. Але там Бог соломку стелив. Так було. Але це ж не значить, що я должен же ж не знаю, там зараз з Харківського моста піти плигнути. Ні, нічого це не значить, то що у мене ж должна бути клепка в голові, правильно? І все. Хоча я з парашутом приїхав, там в Кам'янці з моста приїхав, це ж правильно, але все одно, маєш бути там щось в голові. А у них ні, у них вся стратегія базується на Вова фартовий. Це основа стратегії. І от цього пляшемо.
Тут дивись, Дикі люди. я пам'ятаю, вони фартово готувалися до травневих шашликів, потім фартово готувалися до 3000 ракет, потім фартово готувалися запустити блекаут в Москві, і щось у них цей фарт не спрацьовує. От я не знаю як. Це може і фартовий, але щось не для нас. Але дивись, ти зачепив тему кредиту, який нам повинні виділити, гроші.